Як Таїланд у 2020-му боротиметься з пластиком, де можна покататися на ковзанах серед палацової архітектури та за що довелося вибачатися папі Римському після новорічної ночі. Про це та інше далі в нашому огляді. Новорічний марш солідарності. Таку акцію влаштували в Гонконгу. За словами організаторів, участь взяли понад мільйон людей. Це навіть більше, ніж у найперших протестах минулого літа. У поліції ж нарахували лише близько 50 тисяч мітингарів. Ходу довелося припинити достроково, на вимогу силовиків. Адже деякі радикальні протестувальники почали громити крамниці і жбурляти в правоохоронців каміння. До поліцейських відділків потрапили понад 400 осіб. Загострення в Іраку. Другий день поспіль тривають заворушення біля американського посольства в Багдаді. Іракці обурені авіаударами США по позиціях шиїтських угруповань, пов'язаних з Іраном. Під будівлею диппредставництва скандують «Смерть Америці», а напередодні намагалися увірватися на територію посольства. За наказом Дональда Трампа на Близький Схід направили додаткові сили – 750 військових. Сам президент вважає, що за нападом на амбасаду стоїть Тегеран, і пригрозив жорсткими заходами у відповідь. Пожежа в новорічну ніч. У німецькому місті Крефельд горів зоопарк. У полум'ї загинули птахи, кажани і 30 мавп. Вижили лише двоє шимпанзе, також вдалося врятувати сімейство горил. Вони жили в сусідньому з мавпятником приміщенні. Вольєр приматів вигорів ущент. Що стало причиною займання, досі невідомо. За однією з версій, пожежу міг спричинити невдало запущений феєрверк. Гучно відгуляли Новий рік у Брюсселі. За ніч хулігани спалили близько 20 автомобілів і скутер, понівечили кілька зупинок громадського транспорту і трамвай. Правоохоронці заарештували понад 200 людей. Такі дані в поліції назвали вражаючими. Та все одно тішилися, що ніч видалася спокійною за новорічні святкування торік. Тоді на виклики довелося виїжджати вдвічі частіше, тому цього разу навіть залучили додаткові підрозділи. У Новий рік без пластику. Найбільші супермаркети Таїланду відмовилися від поліетиленових пакетів. Від сьогодні не видавати їх покупцям зобов'язалися близько 70 мережевих магазинів. Так хочуть підтримати екологічні ініціативи уряду. За мету ставлять зменшити використання пластику на третину за наступний рік. Таїланд на 6-му місці серед країн, що найбільше забруднюють світовий океан пластиковими відходами. Усі не без гріха. Під час новорічних святкувань у Ватикані папі Римському довелося відбиватися від надто палкої вірянки. Жінка вчепилася в рукав понтифіка і не хотіла відпускати. Тоді папа Франциск вдарив її кілька разів по руці, а вже сьогодні вибачився за інцидент. Пояснив, усім інколи вривається терпець. Таке ж трапилося і з ним. І перепросив, що показав поганий приклад іншим. Зимова казка в Парижі. Мешканці і гості французької столиці перший день Нового року зустрічали на ковзанці у Гран-Пале під скляним дахом і в оточенні вишуканої архітектури. Це найбільший у світі критий льодовий майданчик. Його площа – 3000 квадратних метрів. У день це звичайна ковзанка, а вночі тут влаштовують танці на льоду. Покататися на ковзанах у Гран-Пале можна буде до середини січня.